Зараз в Вашингтоні проходять щорічні збори директорів Американської торговельної палати. Американські підприємці та інвестори, серед іншого, цікавляться, які нові бізнес-можливості можуть відкритися для них після президентських виборів в Україні. Детальніше про це поговоримо з президентом Американської торговельної палати в Україні Енді Гундер, гість студії «Час Тайм». Вітаю вас в нашій студії. Вітаю, Руслане. Давайте про українські президентські вибори. Ви спілкувалися з тоді ще кандидатом Зеленським перед виборами. Які новини і обіцянки ви почули під час цієї розмови для американського бізнесу? Ми зустрічалися з тоді кандидатом в президенти Володимиром Зеленським. Це було 2 місяці тому. Хотіли почути, хто в нього команда, з ким він буде працювати, які пріоритети. І це, що було озвучено, це дало деякі запевнення, що буде продовжуватися курс реформ, євроатлантичні напрямки, які були зроблені попередньою владою. За останні 5 років влади ми вважаємо, що було більше зроблено реформ, ніж за всі роки незалежності України. І зараз є фундамент, над яким можна далі продовжувати і будувати далі. Тому зараз я в Вашингтоні цілий тиждень, і дуже багато зацікавлення є, тому що новини розійшлися по цілому світі, що відбулися вибори, що є новий президент, і дуже багато питань, хто новий президент, яка в нього буде політика, і що це означає для бізнесу, американського бізнесу і міжнародного бізнесу в Україні. Тому ми досить позитивно бачимо перші сигнали, і далі тісно відслідковуємо і продовжуємо працювати. Чи зустрічалися ви вже з новообраним президентом Зеленським після виборів чи з його командою? Вчора була зустріч в Києві з банківським комітетом. Це якраз провідні міжнародні банки, тому що ми вважаємо, що це сектор, який дійсно потребує якомога більше уваги. Сьогодні в Україні понад 55% всієї банківської сектори – це державні банки. І це дуже багато, і головне, щоб банки могли конкурувати. Тому ми вважаємо, що банківський сектор і енергетика – це такі 2 сектори, які дійсно потребують уваги, і які ми бачимо, що треба над яким працювати. Тому що взагалі зацікавлення ми бачимо, що продовжується. Вчора в Києві запустила компанія Uber. Київ вибрали перше місто на всю Європу, де запустили Uber Shuttle. Це мікроавтобуси, які Uber запускає. Це була в Каїрі, була перша в світі, тоді Монтрі в Мексико і зараз в Києві. Я досить багато подорожую Україною. Минулого місяця я був в Ужгороді, де велика американська компанія Jabil. Це в Ужгороді, це завод 1,5 кілометра від кордону з Словаччиною, від кордону Євросоюзу. І там велика фабрика виробляє кофемашинки Nespresso, які Джордж Клуні рекламує по цілому світі. В Мукачево є також велика американська компанія, яка проводить також електроніку. Тому є багато компаній успіху американських, яких ми стараємося також доносити, тому що нові компанії, які дивляться, вони хочуть бачити конкретні приклади. Давайте я повернуся на секундочку до банківського сектору. Мабуть, найбільша інтрига там, що буде з банком «Привати», як себе новий президент поведе у стосунках з Коломойським і тепер уже державним банком «Привати». Що було почути на цій зустрічі? На зустрічі я особисто запитав тоді кандидата в президенти Володимира Зеленського, які стосунки з паном Коломойським і які плани є щодо «Приватбанку». І ми почули, що планів повертати банк у власність попередньому власнику немає. І це ми це тісно відслідковуємо. Відслідковуємо також люди, які є зараз в команді президента Зеленського, і як це буде далі. Ну, нам дають запевнення, що банк лишається і готується до потенційної продажі, тоді вже держава буде його продавати. Зрозуміло. Давайте поговоримо про прямі інвестиції трошки. Це така найбільш бажана форма капіталовкладень у економіку, яка розвивається, тому що компанії приходять на великі проекти, привозять з собою технології, привозять з собою якісь практики управління, які дуже позитивно впливають на саму країну, куди вони приходять. Яку ви бачите зацікавленість від американських компаній саме на такі от великі капіталовкладення, прямі інвестиції зараз?
Що ви очікуєте? Минулого року відбулася досить велика угода. Це компанія Amazon, одна з найбільш улюблених американських компаній. Вони за 1 мільярд доларів придбали компанію Ring. Це Ring в Україні понад 1000 людей працює. Це технології, це дзвінок в двері, які відразу таки висвітлюються на вашому мобільному телефоні. В секторі IT ми бачимо, що і продовжуються інвестиції. В агросекторі великі компанії далі продовжують. Минулий рік в Україні це були найкращі жнива за всю історію незалежності. І тому компанії дивляться. Є інші сектори, особливо інфраструктура. Це недавно по залізниці були нові американські локомотиви. А по енергетиці, в мене ще буде якраз зустріч з департаментом енергетики і з Міністерством Сполучених Штатах. Тому є сектори, і зараз такий час, що Україна знов в центрі уваги, є розуміння, що щось міняється, є новий президент, і зараз якраз цей позитивний час, коли доносити меседжі для інвесторів, і якраз що ми стараємося це зараз робити у Вашингтоні. Дуже дякую, що знайшли до нас сьогодні час і бажаю вам успіхів на переговорах тут в американській столиці. Дякую. Нагадаю, що з тим студії час Time був Енді Гундер, президент Американської торговельної палати в Україні.